Распустилися. О, як пилить. Як пилок виділяє. Ого! Ого! Ліщина. Ліс рядом, розвиток буде гарний. Пташечки співають, літо. Сьогодні чудова погода, прогляну сім'ї, бо знайомі пасічники кажуть, що нема кормів, повиїдали, куча розплоду. Вони кажуть, чудово. Це ранок ще тільки, десь пів десятий. Так, пилить. Такі гарні сережки ліщини. Пташечки співають, красота, весна прийшла. В лісі ще сніг лежить, не розтав. Але вже весна пішла, пташки співають. Ліщини куча пилкує. Сьогодні має бути лід бджоли. Від 10 до 14 градусів передають. Так, 26. 27 березня, майже пів одинадцятої, сонечко виходить, бджілки прокидаються і з пилком приходять уже. Опа, з пилочком, це просто, можливо, з водою. Так, хтось більше, хтось менше, з чого я кажу? Якісь обкакані, треба буде глянути. А, це сюди я пересаджував відводочок із підвалу. Це вони так обділились. Але пилок теж несуть. А тут взагалі вон. Який ажіотаж. Вон скільки пилку. Несуть пилок. Піде розвиток. Так, це пустий, мабуть. Для чого потрібні верхні лядки? Тому що сонце світить, клуб сидить, сонце блиснуло. І вони пішли. Тут в тіні відводочки сидять. Навіть прохолодно. Ну, якось так. Несуть, вон пилок, з пилком бігає, з пилком приходять. Тут теж ажіотажик, дай Боже. Оце вже з цього моменту можна рахувати, що пішов розвиток. Тут що це я прикрив вам? Давайте, ох, які всі вимазані. Несуть пилок. Писуньки. Так, ну потім ми подивимося, що там всередині. Бо дехто каже, що куча розплоду, немає цього. Немає кормів. Як говориться, я дуже сумніваюся. Ну, пів одинадцятий такий. Льод це дуже, дуже тішить. Так, десь близько 11 години. Хто на сонці, то чудово літає. Хто не на сонці, трошки гірше. І тут вроді затіняє, але маленько літає пасіка. Пилку
бодай 27-ї. Кучі пилку. А це чудо-дивне рохи. В очі кидається бджола. Що там за матка? Просто не понять. Пишець маховський. Трохи затінювало, теж дуже гарно літають. Там відводочок. Тут вже на сонці гарний лід йде. На верхній, на нижній. Пилок не сутік, мабуть. Трошки притягнулося, але сьогодні тепло будуть літати. Який пилок гарний. Який гарний пилок. Так. Ну, як не заглянуть, на десь чистять. Далі вони під мор і крошку виносять. Хазяйські. Дивіться, що робить. Це одна з кращих сімей, скажімо так. Як сюди не заглянути? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, не будемо лукавити. Шість. Так. Корм. Є. І, невзираючи, не знаю, на камеру видно, не видно. Є. Пилок, молодий пилок, пішов в запас. Пішли нести в запас. Пилок, пруть, мед є, пилок заносять про запас. Не знаю, чи видно. Вон ззаді вся сторона, вся жовтенька. Все, був би оператор, було б видно. Вся жовта від пирогі. Це свіжак понесли. Маточка, не знаю, видно, не видно. F1 рохи. Так, розплод є. Відкритий розплод. Тут є. От. І печатний, і відкритий. Маточка є. Да. Щоб така вся пасіка була, то... Да, пергу не
не суть, просто так, тут медова рамка. Тобто щоб краще чути було, тобто виходить, я не знаю, як у когось других розпліт вони гнали, це однозначно. І зараз піде принос нектару, вони вистрілять просто зараз. Верба, котики підуть, просто вистрілять. Багато розплоду немає. Можливо, у них не було запасів кормів, у тих, хто казав, що багато. І вони мед ложили і спровокували яйцекладку. Кажуть, що куча розплоду, кормів немає. Ну, тут, скажімо, я собі позначу, що на контролі тримати. Мед. Тут є, можливо, менше, але є. Так, ВТ-шка, F1. Мамка тестується. І зразу дивимося на її дочок. Не знаю, видно, не видно. Мамка ходить. Розпліт є критий. От, кормів предостатньо. І виходить молоденька бджілка. Ну, з цього моменту будемо врахувати, що старт. Матка чорненька, така як і мама. І всі ВТ-шки у мене темні. Такі. Ворог Толеранс Кірхайн. Це відводки, пізні відводки. Матка прийшла, зробив. Ну як пізні. Не пам'ятаю, коли вона прийшла, та матка. От. І накліпав, щоб подивитися, що за матеріал, щоб бачить собі. І по матці будемо дивитися, і по її дочечкам. Так, медок на цій стороні є. Так, сіренька бджола, небагато бджоли. Рамок тут лишніх трохи, бачу, є. Мед, видно, як їли. Клуб сидів, мед ще лишився. Так, пирога вже пішла, теж в запасах тут є. От сюди потрібно підставити. Так, є розпліт. А ні, це не, це якась зеленою міткою. Вибачаюсь, це сусідній вулик ВТ-шка. Це зеленою міткою. Ти собі. Ця рамка є з кормами. Корм потрібно підставити. А тут кормів валом відчутно по рамці навіть. Тобто можна рокіровочку якусь, ну це теж може бути. Тут матка, не будемо чіпати. Тут теж корм. Ну, не буду я ніяких рокіровок робити. Корма є. На центральних
може менше. Запас є, контролювати будемо. Ось це одна легенька рамка. Ця вже з медом пішла трохи. Ця ще тяжче. Це як заставна. Ну, якось отак. Хоч і на сонці стоять, але не дуже активнічують. Меду увало, ну, рамка. Це заставні. От плюс таких заставних, на мою думку. Вона може і холодна, але запас вже на місці є. Можливо, так буде краще. Ця тяжка, вон пів рамки меду. Отак карніка економно карніка так от зимує. Ще тут на розвиток їм, дай Боже, не рахуючи тої заставної. Тут був клуб, центральна рамка, але все одно меду, як не говори, вон, майже пів рамки, хоча ця рамка вже лише попередньої. Джоли вистачає. Розплоду того, що мене лякали, немає. Он маточка. Тоже ВТ-шка. Чорненька, не знаю, видно, не видно. Втекла. Маточка. Тут є. Не знаю, ну, порівняно з тими щось. Не сильно активно. Матка вже повна. Так. Оце другий раз приїдемо, то отако от буде тут і на тій рамці черви. Бджола сіренька. Можна сказати, що спокійно. Ну от, які встигли рвануть. Відводки плюс-мінус однакові робив. Сильно не заморачуюся. Це повно медна. Цю можна здвинуть. Меду скільки. Мушу прерватися, супруга дзвонить. Так, ця сім'я з лісу. Ті, що з лісу, трохи вони в мене поганенько перезимували, треба було кормити. От. Треба було кормити. Вони в паді, мабуть, попідносили трошки. В цю зиму всі якісь слабші пішли сім'ї. Так, це відводок. Ні, це не відводок, це сімейка була. Трохи. Так,
Так, мед. Мед є. О, ні. Рамки з другої сторони. Можна розвернути, в принципі. Буде мед у них. Ось тут, мабуть, я так і зроблю. Тепло вони. Так. Ну от. А тут розплоду. От п'ятак. Слабший і почали трошки раніше гнати. От і маточка ходить. Так, а на цій рамці що у нас? На цій перга. І просто перга. Так, тут меду вистачає на цій. Дезінформація була на рахунок того, що погнали кучу розплоду і немає меду. А це я скорочував, йшли вони. Скорочував. Це стоять в тіньку. Це будуть тестуватися. Буде тестуватися ця сім'я. Це маховський пишець з расового облітника. Подивимося, що у них, як вони. Це теж десь липневий, мабуть, відводок. Я вже не пам'ятаю. Ну, їжа є. Форма, так сказати. От, по пів рамки. Ну, от карніка отак економно зимує. І ви ж бачили, що зимівля йшла без всякого утеплення. Так, бачу черва і розплодик. Очевидно, тут також буде. Так. О, тут виходить розплід. Матка рибенька. Так, ну бджоли для тестової сім'ї, я думаю, що вистачає. Так, бачу. Так, отут, тут теж розплід, тільки молоденький. Десь на двох. Ну і корма, кормова рамка. Так, бджола спокійненька, це тестується, будемо наблюдати за нею. Ну от, і будемо дивитися, що і як. Це тестова на цей рік. Одна з тестових. Так, сінгерок. F1 дуже плодовиті. Ой, рамка. Там і друга така сама. Відносить. Хто в лісі стояв, тут трошки обкакекалось. Так, ну ця піврамки тут.
це воно займалося тільки. Ця рамка виходить, що якби лишнювата. А тут вже вона шпарить розпліт. Єсть. Корм є. Маточка така, як бекхвастик. Світленька, риженька. Обжила сіра. Так. Вон тут бачу засівон. Не засівон, а печатний розпліт. Тут, де матка вон ходить, теж розпліт печатний. Корма сінгером теж корма економно споживає. Пергар виносить стару пергу. Ну і ця рамка теж майже повна. Так, по пам'яті, по-моєму, це теж ВТ-шка. Робив я їх. Трохи наробив для порівняння. Щоб подивитися, що за звірі. Так. Стенесочка. Рамка тяжка, мед є з цієї сторони в рамки. Мед є. Є червини бачу. Той період, щоб чува була у всіх рамках. Але бджола гарно наростилася. Так, вон п'ятак. Вон матка. Ні, це сінгер. Це сінгер. F1 від сінгер. От такої сили. Кажу, F-очки дуже мені сподобались такі. М'ясисті. Мені здається, вон п'ятак другий. І вон гріють теж. Вони такі м'ясистіші. І взяток вроді би працюють. Так, ну стоять в тіньку. Так, і ось тут теж розпліт на трьох рамках. Ну поки що отрохи вроді би літають, носяться. Ну та бджола, мало бджола, відноситься до карніки, так сказати, більше, як кажуть, багато меду, мало бджоли. От, а ці, ну, середненько. У них немає верхнього лядка, може із-за того вони гірше літають. Але зато розплодяться у них саме-саме краще. Ну, мед є. От, обсижують 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 до 7. Для карніки все нормально. Мед є. Якось так. Так, іду по черзі. Так, як ти, Віталік, і просив. Кажу, хто що. От, не дивився. Тройзик.
Тройзик маховський. От, ти питав. Не дивився, як і що. Зараз подивимося, одна рамка в них вишня вийшла. Мед, золотарник. Ну, слабенький, бачу, вентиляції немає. Мед з золотарника вони дуже гарно принесли. От. Це матка теж тогорічна. Віктора Просюка прививався. От. Тройзик маховський. Ішов відводком, але відводок ранній. Теж видно, корм є. Середнічки є сильніші. Джола спокійненька. Так. Я розпліт бачу тут. Має бути тут, тут менше. Тут більшенько. Матки поки що не бачу, не її шукати не буду. В очі попадеться, покажу. В мене по записях, то вони були в середнячках. От і матка. Не знаю, видно, не видно. Тоже темненька. От, були в середнячках. Корму вистачає. Але на золотарнику вони даже і дуже два магазина і пішли на цьому меді в зиму. Ну і вон повномедно ще стоїть. Так, це у нас вроді би раушівська. Хороша бджілка. Трошки вона може бути з характером, але вона з медом. От. 1, 2, 3, 4, 5. На шостій з краю сидять. Мед є. По вазі видно. Пергою почали трошки підсипати. Перга. Не знаю, видно, не видно перга. Розплод печатний виходить. Тут. Тут не бачу, не буду розказувати. Придивляться. Печатний теж є. Печатний. Тут печатний. Вон матка ходить. Так. Пергою все забито. На двох. Ну, не дуже багато розплоду. Перги піднесли. Тобто показники, якщо це несуть пергу більше, то і розвиток буде кращий, і по меду вони вистрілять. Ну і рамка ще лишається в них. Рамка ще лишається в них цього. Медова, так сказати, про запас. Так, це не сім'я, це був відводок. Пішець маховський. Це перемички, це вже вони з старого воску, до речі, не робили. Цього не було, він під самий пакет. Так.
приносить мед з основної, так скажем. Це не з гнізда. Обсижують 1, 2, 3, 4, 5 рамок. Ця п'ята рамка обсижують. І ще й там повзуть мед. Отак зимували. От. Тут є ще медок. Так. Ну, видно, що є розпліт. Тут розплоду побільше, вже виходить теж. І під розплодом видно. Ух ти ж! Під розплодом перга. Знову розпліт печатний, матка. От тут мед. І тут мед. Видно. І бджолою обсижують. Пішець маховський. Так, десь обід півдругої. Пасіка працює. Ми обідаємо. Цих треба пересадити. Нормальний літок був. Якісь більше літають, якісь менше. Чи менше. Там знову ж більше. 20-й в ажіотажі. Ну, якось зранку, мені здається, вони сильніше літали. Погляну ще. Яка жовта. Виборочно ці гляну. Так, і по-моєму, це не помиляюся, але пилок несуть. Я по записам гляну, 14-му. Я думав, що матки немає. Пилок несуть, подивимося. Перевіримо. Так, біля самої пасіки. Наскільки я не дивлюсь, і на сонці ріщини куча. От. Але бджіл на ній немає. Щось мені не віриться, що воно все винесло весь пилок. Щось дуже. І вон. Куча ліщини. Бджіл не видно на ній. Біля пасіки. Так, знайшов. Не видно, мабуть. Одна із друга бджілка. Тобто є якась. Вон прилетіла, не знаю, чи видно. Повзає. О, одна полетіла. Тобто обносять помаленьку пилок із ліщини. Так. Ой. Верба ще не цвіте. От-от. Тут нас верби хватає. Вода. Буде розвиток. Вільхаун теж повикидувала. Мабуть, пилкує, не дістануся. Такі от краєвиди у нас. Так. Ще одну. Проглянемо, як вони у нас зимують.
статик. Я по центру гнезда немає. Вибирають, що сім'ї за заставною. Нормально. Тоже дуже хороший мед у них. І бачу. Лоб дуже. О! Ну от так треба. Я думаю, кормить, пускати в зиму. Ну це заставна була. Але суть в тому, що ніяких ліпьошок. До речі, вже така погода і передають надалі плюсову. От дивіться, як клуб зимував. Та сама ситуація. От уже і розплід є. І кругом розплоду ближче до меду. Пергою вже підложували. Дивіться, піврамки. Піврамки, вон розпліт. Тут розпліт. Піврамки. Маточка. Тоже ВТшка. Накліпав я їх експереляку для себе. Ну. ВТ Кірхайн, поки що мені, поки що нічого сказати не можу. Нормально. Знову розпліт. Тут розпліт, от, тут їх теж клочками. Це крайня. Тут мед. Тут пергою підносять. По-моєму, відмінно, нічого тут робити не потрібно. Ідеально, можна сказати, зимівля. Такий от льот. А ще ці три може глянути. Знову ж мед. Для чого ліпьошки ті ложить? Да, треба ліпьошечку кинуть, коли треба. Так, перга, не знаю, чи видно. Пилку море. А посередині, до речі, розпліт. Розпліт. І вон матка ходить. Рубенька. Маховський матеріал. Ну, пергою все занесено, вся рамка, ну, вся центр, повністю занесений пергою.
Мухаммед. Матка. Маточка. И Росплит. Тоже маховский материал. Так, засил мед. Медова рамка. Вот так зимой карника. Пять медова. И снова медова. Якось і так. Ну, так. Можна сказати, що вже з цього періоду зимівля закінчилось. Передають тепло. Пішов пилок. Масово пішов пилок. Якщо так буде тепло, як обіцяють, то має бути і принос нектару із котиків, верби. От. Кому потрібно, можуть вже, в принципі, і підкормку ріденьку давати, сироп стимулювати. Але з такими цінами на цукор не сильно хочеться їх і кормити. Раніше я давав дві стимулюючих, дві-три по пів літри. Але у нас тут вроде як погода нормальна, то і розвиток нормальний. Так що поки що так, підписуйтесь на канал, будемо дивитися далі розвиток і все інше. Задавайте питання, якщо є такі питання.